Всі привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам хочу показати відео, яке називається «Очікування проти реальності». О, нарешті я прийшла зі школи і можу собі посидіти в БК. Нарешті я прийшла зі школи і можу посидіти в БК. Настя, уроки. Мене звати Настя, і сьогодні я буду знімати дуже-дуже класний влог. Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні... Настя! Що? Їсти! Настя, з ним народження! Ой, дякую тобі! Настя, з днем народження. Що це?